Ось клоуни прийшли справу сектора. Скільки чувак людей вбив? Сам клоун. Скільки людей вбив? Дурний вийшов. Ой, боже, моя лопа, що контужена. Ти ідіот. Боже, слухайте, це що, дійсно франківці, що ті ідіоти ходять? І ще дійсно їх навіть не розуміють, що це, що вони пропаганду війни роблять. І ще не мають на чому піаритися, дурачки. Боже. Правий за фронт. Правий? Боже. Ти б теж на фронті був? Тобі теж заборонив я йти вбивати людей? Візьми сорочку. Дурний. Хто там такий сміливий? Ну покажи. Я. Ти хто такий? Псевдо скажи. Де був воював? Скільки людей вбив, придурок? Придурок, скільки ти людей вбив? Чим ти хвалишся, дурнику? Для чого ти тактичні рукавиці одягнув? Ти що, зараз стріляти будеш? Клоун ти нещасний. Так. Боже. На волі виявляється веселіше з тими придурками. Я спокійний, але просто... Дочь, так. Я не вірю, що ти настільки грамотний, що ти можеш це написати без помилок. По лицю видно, що ти сам не написав, але... Так. Я по лицю бачу, що ти сам не міг написати. Подивись на свою карю, ти кабан. А ти хто тут? Конь пальто. Жур. На майбутнє я скажу, що ти з ким не знайомий, краще не взиває. Не знаю. Я тебе не знаю, шановний. Ліпше б не знав. Ходи до нас. Да, виявляється, на вулиці сильно. Ходи до нас. Слухай, а цих придурків покарали за те, що вони там обливали людей в часті четверту? Вас хоч кримінальні порушення кримінальні... Ні ж говорити, українську мову знає? У нього собі. Ти мій лопочко, боже. Де ви такі придурки понабирали? Чув, що у вас там зміна якась є, що зятя Яроша вже вигнали, да? З правого сектора, що брехня? На підвищення пішов. На підвищення, мій лопочко, боже, на підвищення кожен. Що, а подільські буде керувати, так? Да? Герої Майдану буде керувати подільськими, так, да, ладно? На фронті стільки він пробув. На фронті стільки подільський пробув. Ото то. Видно, ти не втрачений. Ти фраєр межі такої оборони? Куди сюди? Куди? Познайомлюсь. Ти ще не знаєш, де ти будеш. Читай. Ти не вмієш читати, ти просто написав. Ні, тебе теж до пари. Ти будеш читати похлєш. Тебе теж до пари. Не журись зі мною. Слухайте, хто там старший справу сектору? Неадекватний на задній ряд. Підсумуйте, будь ласка. Я б не викратив. Причому такі, знаєш, такі люди, як ти, щоб їх не вбивали. Щоб вони нікого не вбивали. Боже, Боже. Вони варто. Не, мама, люди не винні. Людина — це є Боже творіння, воно навіть якщо таке нещасне, все одно його треба, щоб воно жило. Воно є нам наука, що як не треба жити. Ну все по собі. Там поймати. Я не знаю, правда, чи є представник цього уповноваженого прав людини. Привіт, дякую за підтримку. Ще раз хочу всім подякувати, що підтримали. Зараз, я наскільки зрозумів, серйозна проблема на 112 каналом. Я на цьому каналі працював. Всі повинні, хто розбирається в тому, що зараз коїться в державі, всі повинні, я думаю, чесні люди стати в захист 112 каналу. Який, напевно, єдиний канал, який дає точку зору всім висловити. Незалежно від того, там, чи праві, чи ліві переконання, чи за війну, чи за те, щоб був мир на землі, але крайня підкорка, цей канал дає всім точку зору. І дякую, що все ж таки одна когорта теж людей, які ходили до недавнього камуфляжі понад рік, вже нарешті посоромилися і цього разу не прийшли. Тобто дякую самообороні, що вони стають адекватнішими. І зараз, по-моєму, тільки правий сектор лишився з тих таких шановних. Так. Ти правий сектор, так? Він навіть говорити не може.